останні дослідження довели, що танці здатні зробити людину щасливою. Вони допомагають соціалізуватись, а також корисні для фізичного та психічного здоров'я. Чому б не дати вченим зайвий привід потанцювати, подумав журналіст Джон Бохенон. Та заснував веселий конкурс для науковців «Станцюй свою дисертацію». Завдання зрозуміло – відобразити у танці суть своєї наукової роботи. Змагання проводяться у 4 номінаціях – фізика, хімія, біологія та суспільні науки. Призовий фонд кожної – $1000, тож не дивно, що конкурс має шалену популярність вже 10 років. Наука має бути весела та захоплююча.